Якби не російська агресія, НАТО не зміцнювало би свою присутність на східному та південному флангах. Про це заявив керівник військового комітету Північно-Атлантичного альянсу Петер Павел на міжнародній конференції зі стратегічних комунікацій альянсу. За його словами, уторгнувшись до Придністров'я, Грузії та України, Росія знехтувала всіма міжнародними стандартами. Павел вважає, що Москва намагається змінити світовий порядок, заснований на ліберальній демократії, і використовує для цього пропаганду в ЗМІ та в соцмережах.